На годинниках 8 ми продовжуємо інформаційний ранок на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один український військовий зазнав поранень на Донбасі. Це сталося поблизу Кримського під час мінометного обстрілу бойовиків. За минулу добу російські окупанти 20 разів атакували позиції об'єднаних сил. Під вогнем опинилися Гнутове, Водяне, Широкине і Піски. Армійці вели активну оборону. За даними розвідки, 5 бойовиків знешкоджено. Арсенал боєприпасів вилучили поліцейські в жителя Луганщини. Корпус від гранати, тубус від гранатомета, 3 десятки патронів, запали і сигнальну ракету чоловік зберігав у себе вдома. Звідки в нього вибухівка, з'ясовує слідство. Порушникові загрожує до 5 років тюрми. На Волині бджіл таки потруїли. Фахівці підтвердили, що комахи в пасічників загинули від інсектицидів. Отрутою місцеве товариство без попередження обробляло поля ріпаку. Нагадаю, наприкінці травня в 17 пасічників Турійського району вимерли близько 400 бджолиних сімей. Тоді представник агрофірми усі звинувачення відкидав. Мовляв, нічого отруйного не розпилювали. У Держспоживслужбі наголосили, аграрій грубо порушив законодавство щодо захисту бджіл. Наразі він уже виплачує грошову компенсацію, щоправда меншу, аніж того вимагають бджолярі за збитки. Тож дехто з пасічників має намір судитися. У смітті потопає Дністер. Разом із ним одне із чудес України – Дністровський каньйон. Береги річки всипані горами відходів. Звідки вони і чим це загрожує, розкажуть наші кореспонденти. Унікальні ліси, цілющі джерела, круті скелясті береги і неповторна природа. Дністровський каньйон вражає своєю красою. Утім, варто спуститися до річки, як перед очима постає зовсім інша картина – купи пластикових і скляних пляшок. Дане сміття, яке ви бачите, це все, що нам принесла вода. Бо береги Дністра, коротше, наповнюються водою, потім мілководіє, і цей пластик залишається. Ці мальовничі місця давно облюбували туристи, кажуть працівники заповідника. Але після відпочинку люди зазвичай усе сміття скидають просто в річку з надією, що вода віднесе його якнайдалі. Зупинити це співробітники запевняють – не в змозі. Ми контролюємо 250 кілометрів Дністра і на сьогоднішній день не маємо ні одного човна, ні одного катера. Я неодноразово задавав питання нашому керівництву. Скажіть, будь ласка, чим я мав би контролювати оцю територію? Тазиком, ванємкою. Що стосується збору сміття, це взагалі катастрофа. Аби позбутися хоча б частини сміття, працівники парку влаштували акцію «За чисті береги». До участі запросили всіх місцевих. Гори непотребу селяни зібрали лише на кількох кілометрах прибережної зони. Тільки пластику тут щонайменше 1,5 тонни. Ми працюємо з 7 години. О, дивіться, скільки ми вже мусору наносили, позбирали, ну, може, десь до 2 кілометри. Ми не думали, що так, скільки то всього сі назбирає. Почти половину пробрали і так дуже засмічено. Кілька років тому жителі села Берем'яни влаштували на узбережжі ось такі пункти збору сміття. Зараз цих точок уже 10. Прибирання в нас постійно. Прибирання постійно проводимо те, що, ну, по-перше, багато відпочиваючих. Ми вже, коротше, трошки так налагодили, щоб такі місця, де скупчення відпочиваючих, беремо, ставимо такі баули, легше прибирати. Таке генеральне прибирання у Дністровському гирлі – поодинокий випадок. Берем'яни – на сьогодні єдине село, жителі якого погодилися опікуватися прибережною смугою. В інших селах сміття на берегах лише нагромаджується. Екологи вже б'ють на сполох, попереджаючи, якщо нічого не робити, 7-е чудо України скоро може перетворитися на звичайний сміттєвий полігон. Ліна Спасенко, Жанна Дучак, Зиновій Автонас, телеканал «Інтер». 22 людини постраждали під час стрілянини у США. 2 чоловіків відкрили вогонь по відвідувачах мистецького фестивалю у місті Трентон. 4 поранених у критичному стані, зокрема 13-річний підліток. Одного з нападників застрелила поліція. Як з'ясувалося раніше, він вже відбував термін за вбивство. Іншого взяли під варту. За версією правоохоронців, це були розбірки між місцевими бандами. У Македонії протести через перейменування країни. Угоду напередодні підписали голови Македонського та Грецького МЗС. Тепер країна зватиметься Північною Македонією, щоправда, рішення має ще ухвалити парламент. Тисячі македонців вийшли на мітинг, вимагають скасувати угоду. Перейменуванням колишньої Югославської республіки незадоволені і греки. Вони вимагають, щоб у назві країни взагалі не згадували про Македонію. Демонстранти навіть намагалися завадити підписанню угоди, зібралися біля грецького селища, де саме відбувалась зустріч міністрів. Натовп оточили правоохоронці, застосували шумові гранати та сльозогінний газ. Унаслідок зіткнень постраждали щонайменше 8 людей. На Галапагоському курячі крильця в золоті. Такою стравою дивує своїх відвідувачів одне нью-йоркське кафе. Кухарі кажуть, новинка і гурманам задоволення, і для закладу реклама. Аліса Орлова продовжить. Це звичайне кафе у середмісті Нью-Йорка. Тут можна поласувати курячими крильцями і випити келих пива у п'ятницю після робочого дня. Утім, крильця тут скоріш нагадують велетенські самородки дорогоцінного металу. А все тому, що їх покривають 24-каратним золотом. Мені здавалося, що золото буде чудово виглядати на знімках в Інстаграм. Люди фотографуватимуть наші крильця і в такий спосіб рекламуватимуть наш ресторан. Зараз золото в тренді, тож я подумав, що це досить непогана ідея. Курячі крильця витримують у маринаді 12 годин, потім обсмажують у фритюрі, пасирують у фірмовому соусі. Далі шеф-кухар покриває крильця золотом і страва готова. Наші крильця вкривають спеціальною золотою олією. На смак вони медово-гострі, з перцем халапеньо. Золоті крильця – задоволення не з дешевих. За десяток таких доведеться викласти $45, а це трохи більше 1000 гривень. Золото є в їжі, воно користується популярністю вже давно, особливо в кондитерських виробах. Зокрема, його додають у цукерки, шампанське, і ми вже давно бачили, який попит на такі страви. Тому і подумали, а чому б не зробити золоті курячі крильця? Нам сподобалася ідея, коли можна щось буденне для нас усіх зробити вишуканим. Сусальне золото дуже м'яке і не здатне поранити. В Індії листками золота огортають дорогі цукерки, а в Японії бізнесмени часто замовляють позолочену каву. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Десятки професійних пілотів і льотчиків-аматорів здійнялися в небо на Львівщині. Там стартував фестиваль повітряних куль. На відкритті побували і наші кореспонденти. Центр Трускавця заполонили величезні повітряні кулі. Спочатку всі конструкції вивантажують з машин, а потім куполи розкладають на площі за спеціальною технологією. Ми її зараз розкладаємо на землю, потім ставимо сюди вентилятор, кульку витягуємо, вентилятором піддуваємо, воно потім надувається, повністю надувається. Ми починаємо її підігрівати, вона стає доверху. Кілька хвилин і кулі наповнюються теплим газом і одразу ж відриваються від землі, щоб злетіти над Карпатами. Я помічник. Я допомагаю папі і Валіку надувати шарики або щось приносити. Другокласник Андрій приїхав на фестиваль з усією сімейною командою – батьком, дядьком, тіткою та сестрою. Він уперше підніметься в небо. Можна літати, можна насолодитися, як ти літаєш, можна подивитися на небо, можна подивитися на річки, можна подивитися на дерева дуже великі. І нам це все подобається. Головний недолік повітряної кулі – нею неможливо керувати. Вона летить туди, куди дме вітер. Тільки по вітру. Ми повністю піддаємося його волі і летимо по направленню вітру. Тільки вверх-вниз управляти і все, і ловити потоки. Тут близько десятка екіпажів. На борт вони можуть узяти до 4 пасажирів. Хоч ціна квитка немала, вільних місць немає. Усе розкупили ще за тиждень до фестивалю. Іванна Ілліна, Галина Якушко та Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер». Оновлений випуск новин готуємо для вас на 9-ту. Тоді й побачимось.